Діти – це наше майбутнє, а сучасна ефективна система освіти – це запорука їхнього щасливого майбутнього. На сьогодні стрімкий технологічний прогрес породжує нові професії та нівелює старі. Ще 10 років тому найпопулярнішими професіями були юрист та економіст, зараз же SMM-менеджер та фронт-енд-девелопер. Раніше, щоб зібрати інформацію, необхідно було йти в бібліотеку. Зараз для цього достатньо смартфона з доступом в інтернет. Але чи можемо ми з певненістю сказати, що наша система освіти відповідає викликам сьогодення? Часто ми спостерігаємо значну невідповідність між навичками нових випускників та потребами сучасного ринку праці. Реформування шкільної освіти передбачає створення нової української школи, навчальні програми якої ґрунтуватимуться на набутті ключових життєвих компетентностей. Для таких змін потрібні великі обсяги освітніх даних та їх аналіз, який дозволить адаптувати освіту до наявних викликів та ефективно використовувати кошти. В Україні на даний момент для цих цілей функціонує і використовується Державна інформаційна система управління освітою – ДІСО. При цьому вона має ряд обмежень. Її використання потребує встановлення спеціального програмного забезпечення на один комп'ютер у кожній школі. В ДІСО відсутня ефективна система відстеження показників шкіл, педагогічного складу та учнів в режимі реального часу. Місцеві органи влади не мають поглибленого освітнього аналізу та не можуть використовувати його при ухваленні рішень. Лише незначна частина батьків може використати дані ДІСО при виборі школи для своїх дітей. Тому Інститут освітньої аналітики, який є підрозділом Міністерства освіти, у рамках гранту Світового банку здійснив модернізацію ДІСО і в результаті впроваджує нову систему – автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту – AICOM. Це повністю автоматизована онлайн-система зі збору, зберігання та управління даними, яка дозволяє значно краще керувати ресурсами і процесами в системі освіти задля досягнення більшої ефективності діяльності шкіл. Порівняно із попередньою інформаційною системою, AICOM може збирати набагато більше обсяг даних. Форми збору даних легко змінюються. Передача даних в центральну базу може здійснюватись з будь-якого комп'ютера, підключеного до мережі інтернет. Наявність порталу відкритих даних дає змогу всім зацікавленим станом середньої загальної освіти в Україні – батькам, учням, вчителям, освітнім управлінцям, дослідникам – бачити і опрацьовувати дані у вигляді інформативних графіків та звітів. Отже, AICOM дає низку переваг. Батькам надасть вільний доступ до широкої освітньої інформації. Це дозволить обрати кращу із шкіл для навчання своєї дитини. Школам дасть змогу аналізувати свою ефективність в порівнянні з минулими періодами та іншими школами, спростить складання та надання статистичної звітності. Управлінці у сфері освіти отримують можливість оперативно і автоматизовано зібрати будь-які дані в зручному та зрозумілому інтерфейсі. Суспільству зможе побачити, наскільки якісно та ефективно освоюються державні освітні кошти. Аналогічні системи використовують такі країни, як Литва та Молдова, і вони вже зарекомендували себе з найкращої сторони.